вітання усім, хто зараз з нами. Навчальний рік завершиться дистанційно, повідомляє Міністерство освіти і науки України. Що це означає для школярів і студентів, говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною начальниця освіти і науки області Ольга Хома. Вітаю вас. Доброго дня. Дивимося сюжет колег з Івано-Франківська, потім повернемося. Син Меланії Тимків цього року буде йти в перший клас. Заяву на вступ Меланія відправила ще у січні через те, що вибрала школу не за місцем проживання. Ми проживаємо в селі під Печари за містом, а дитину ми даємо у школу, у міську школу, у Горники. Нас попередив директор школи, що 1 червня закінчується набір усіх учнів, їх будуть розподіляти, тоді нам остаточно скажуть, чи ми прийшли, і або дистанційно нас будуть повідомляти, як підготуватися до школи, або якщо закінчиться карантин, то будуть збирати вже нас всіх разом. До ліцею номер 5 Івано-Франківської міської ради уже подали понад 90 заяв на вступ до першого класу. Як розповів директор ліцею Ярослав Олексин, на наступний навчальний рік вони набирають 3 класи, тому така кількість заяв є достатньою. А випускних і останніх дзвінків, ймовірно, не буде. Вступ в перший клас буде відбуватися, я думаю, в звичному режимі. Єдине, що можуть бути змішані терміни завершення прийому заяв. Якщо в звичному режимі прийом заяв і документів має завершити 31 травня, то я думаю, що на місяць-два це буде зміщено. Основна, скажімо, маса документів перший клас подана. Зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться або в червні, або в серпні, каже головний спеціаліст Департаменту освіти, науки та молодіжної політики облдержадміністрації Василь Палійчук. Усе залежить від того, коли будуть зняті карантинні обмеження. Випускники 9-х класах державна підсумкова атестація і 4-х відмінена. У перших 8-х, 10-х класах оцінювання буде відбуватися відповідно до поточних оцінок, які були до проголошення карантину, відповідно до оцінювання, які відбудуться під час дистанційного навчання. І виставляється за другий семестр і відповідно на основі семестрових річні оцінки. Тож як завершуватимуть навчальний рік школярі області? Десь ми почули сюжет, так як відбувається на території Івано-Франківської області. Хочу зазначити перше, якщо ми говоримо про завершення навчального року, то вже всі чули і було рішення Кабінету міністрів про те, що діти на навчання вже не виходять і навчальний рік закінчується дистанційно. Що це несе за собою? В першу чергу усіх хвилює оцінювання саме учнів, класів дає оцінювання. Хочу наголосити, що у першому класі оцінювання немає, а в другому класі перший семестр за рішенням вчителя, чи він може їх оцінювати, чи ні. Щодо оцінювання, то хочу зазначити, що де відбувалося якісно дистанційне навчання, то до семестрової оцінки враховуються як поточні оцінки під час очного навчання та тих оцінок, які діти отримали під час дистанційного навчання. Виводиться середній бал і однозначно цей бал має бути на користь учня. Якщо ми говоритимемо про дистанційне навчання, де дитина не брала або участь у дистанційному навчанні з поважних причин, тоді педагогічний працівник, вчитель має виставити семестрову оцінку на підставі тих оцінок, які дитина отримала до карантину, тобто під час очного навчання. І також хочу зазначити, що дане оцінювання і підсумкова оцінка, тобто семестровий бал, має також бути на користь самого учня. Тобто дистанційний процес навчання наразі триває. Як організоване таке навчання у школах області? Ви знаєте, можу говорити по-різному.
Адже ми можемо говорити і про те, що перше десь опиратися, що усі вчаться, навчаються, так? На сьогоднішній час є дуже багато ознайомлювальних платформ щодо дистанційного навчання саме для педагогічних працівників. І якщо вчитель займається самоосвітою, вдосконалюється, випробує ті чи інші платформи, зрозуміло, що там дистанційне навчання буде досить на хорошому рівні. Якщо вчитель не прагне цього робити, якщо він не читає, не пробує, не аналізує, зрозуміло, що ми будемо мати саме просте, саме примітивне дистанційне навчання, хоча я його не називаю дистанційним навчанням, коли вчитель у Вайбері, Вайбер-групі тільки записує домашнє завдання, але, на жаль, не пояснює нового матеріалу. І на сьогоднішній час можу говорити, що дуже багато батьків стали саме вчителями для своїх дітей за рахунок того, що їм потрібно хоча б щось елементарно пояснити своїм дітям з тої чи іншої теми. Взагалі, на чиї відповідальності проведення дистанційного навчання, уроків, перевірки завдань? Якщо ми говоритимо про відповідальність, так, ми всі прекрасно знаємо, що на сьогоднішній час закон про загальну середню освіту вступив в дію. І саме в законі про загальну середню освіту ми маємо повну автономію закладів загально-середньої освіти. Тобто, повну відповідальність за проведення дистанційного навчання, яке відбувається у тому чи іншому навчальному закладі, несе як керівник навчального закладу, так і педагогічні працівники, тобто колектив, педагогічний колектив, який має надати освітні послуги учням, яких навчає, і зрозуміло, що як би ми не хотіли і що би не хотіли прикласти для цього максимум зусиль. Тобто, якщо виникають безпосередньо питання щодо якості навчання, то потрібно звертатися батькам до керівництва навчального закладу? Однозначно. Ми маємо такі звернення батьків, можу говорити про те, що безпосередньо батьки скаржаться на того чи іншого конкретного педагогічного працівника чи вчителя, що дистанційне навчання тільки домашнє завдання і більше нічого немає. Тобто на такі звернення, на такі скарги ми реагуємо, але зрозуміло, що вони передаються до місцевих органів влади, до відділів освіти місцевих, де вже ці питання розглядають, як саме проводив вчитель, той чи інший вчитель уроки. Що відомо про останні дзвоники та випускні вечори? Чи відбуватимуться вони? Якщо всі ми маємо розуміти, що наші випускники дуже довго чекали і хотіли саме випускних. Дівчата шукали собі красиві сукні для того, щоб виглядати ще краще, ніж вони є. Але насправді Міністерство освіти рекомендує, хочу зазначити, рекомендує проводити останні дзвоники дистанційно. Чому Міністерство освіти рекомендує? Через те, що навчальні заклади та педагогічні ради самі приймають рішення щодо проведення останніх дзвоників. І про те, що ми попередньо говорили, саме від їхнього рішення буде залежати, який буде саме останній дзвоник. Тобто, ми, наприклад, мали звернення батьків, які говорили, чому забороняють проводити останній дзвоник, коли, наприклад, в тому чи іншому селі немає захворювання. Можу говорити про те, що десь батьки хочуть і учні, напевно, хочуть цих останніх дзвоників, але педагогічні ради мають зрозуміти, що вони несуть повну відповідальність за проведення останніх дзвоників. І якщо, не дай Боже, в цей період захворіє хоча б один учень, зрозуміло, що ці проблеми будуть не у батьків, а саме у навчальному закладі. Тобто безпосередньо відповідальність полягає у навчальному закладі, він приймає конкретно рішення і бере на себе відповідальність щодо ситуації. Але конкретної заборони щодо проведення немає. І вечора, і немає. Дзвоника немає, зрозуміло. Зовнішнє незалежне оцінювання 2020 відбудеться 25 червня. Саме тоді розпочнеться основна сесія, повідомив відповідальний за організацію тестування в області Юрій Шейнюк. До 18 травня можна змінити місце складання ЗНО. Yeah.
цього потрібно керівнику закладу освіти контактувати з тою дитиною, ну і підтвердити, що вона буде складати тестування на своїй території, де вона проживає зараз. Що для цього потрібно? Треба на сайті Українського центру оцінювання якості освіти зайти на сторінку керівнику закладу освіти, там є спеціальна така рубрика. Зайти не можна будь-кому, оскільки вхід здійснюється за логіном. Заклади освіти мають ці логіни паролі, і вони можуть цією сторінкою користуватися. В цій сторінці вказано алгоритм внесення цих змін. Керівнику закладу освіти потрібно завантажити зразок клопотання. В цьому клопотанні вказати повну назву закладу освіти, вказати прізвище, ім'я по батькові та домашню власне адресу тих дітей, яким потрібно внести зміни. І відсканувати це клопотання цього листа і відправити на вказану адресу Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Тоді регіональний центр внесе зміни до бази даних тих чи інших учасників і вже в запрошенні на тестування у них буде вказано пункти тестування за місцем їхнього проживання. Отже, ЗНО 2020 25 червня, чи затверджена ця дата щодо старту зовнішнього незалежного оцінювання, чи це лише один з варіантів? Поки що офіційного листа про те, що точно зовнішнє незалежне оцінювання розпочнеться, основна сесія 25 червня, ми не маємо. Адже неодноразово вже усі чули, що можливі два сценарії проведення зовнішнього незалежного оцінювання, але разом з тим ми більше опираємося, щоб саме перший сценарій, саме з 25 червня, відбулося зовнішнє незалежне оцінювання. Сьогодні багато працюється над тим, щоб збільшити і кількість пунктів тестування по зовнішньому незалежному оцінюванню, аби зменшити кількість контингенту, який би перебував на одній території. І разом з тим працюємо над тим, щоб скупчення учнів наших не було при вході у пункт тестування, бо ми неодноразово спостерігаємо протягом років, коли проводиться зовнішнє незалежне оцінювання, коли усі учні намагаються разом зайти саме в навчальний заклад для того, щоб попасти у свою аудиторію. Зараз ми ці питання вивчаємо для того, щоб і не було скупчення біля пунктів зовнішнього незалежного оцінювання, і щоб зменшити кількість учнів у пункті тестування. Тобто 25 червня, саме завершення червня, це один з варіантів. Якщо так стабілізується епідемічна ситуація, то він відбудеться. Який інший варіант? Краще би ми не говорили про інший варіант, бо він несе за собою і дуже багато ризиків. Можу говорити про те, що другий варіант – це серпень місяць. Ми маємо розуміти, що наші випускники 11 клас мали би отримати уже свідоцтво про завершення повної загальносередньої освіти, адже ми прекрасно розуміємо, що не усі наші випускники вступатимуть у заклади України, а таки мають намір вступати в заклади за кордон і будуть подавати онлайн-документи для того, щоб там навчатися. І якщо вони не отримають свідоцтва відповідно до чинного законодавства, ми також будемо мати певні непорозуміння. Отже, якщо зовнішнє незалежне оцінювання відбуватиметься в червні, тоді наші 11-класники здаватимуть і державну підсумкову атестацію, і зовнішнє незалежне оцінювання. Тобто в складі ЗНО здається державна підсумкова атестація. Якщо цього не відбудеться, тоді у серпні місяці відбудеться просто зовнішнє незалежне оцінювання без державної підсумкової атестації. І швидше за все, що державна підсумкова атестація для 11 класу буде скасована як для 5 та 9 класів. Для того, щоб ми вчасно могли видати свідоцтва про завершення загальносередньої базової освіти саме випускникам 11 класів. У будь-якому випадку тестування проходитиме в дещо інших умовах цього року? Однозначно, ми маємо розуміти, що це захворювання, яке є на даний час у всьому світі, вносить свої корективи. Це і зменшення кількості учнів у аудиторіях, це перше. Це зрозуміло, що масковий режим для усіх, хто буде брати участь. Маємо розуміти, що це для наших абітурієнтів буде не просто висидіти 3 години у масці в аудиторії, де є також учні.
Але це буде обов'язковою мовою застосування засобів індивідуального захисту? Так, однозначно. Як завершуватимуть навчальний рік в університетах і коледжах, а також коли проходитиме вступна кампанія, розповість заступник міністра освіти і науки Єгор Стадний. Дивимося його коментар. Мова йде не про зняття карантину, тому що зрозуміло, що карантин як такий буде дуже довго ще тривати. Він просто набуде нових форм, так званий адаптивний карантин, коли одні обмежувальні заходи будуть діяти, вони залишаться чинними, а інші обмежувальні заходи вони будуть знятими. Якщо будуть зняті ті обмеження, які зараз забороняють нам знаходитися в навчальних аудиторіях, в бібліотеках та в інших там, я не знаю, закладах, у кого, наприклад, практика та ж сама і так далі, то ми зможемо ще в червні повернутися. І це буде рішення конкретно кожного окремого університету, причому в університеті це може бути рішення окремо для різних курсів, для різних спеціальностей в тому числі. Тому, якщо такі, власне, дозвіл, да, і такі обмеження зникнуть, дозвіл буде, то не виключено, що ми можемо повернутися в червні до навчання. Звісно ж, в першу чергу це може стосуватися, наприклад, захистів дипломних робіт. Якщо не вдається дистанційно їх організувати ніяким чином, то можна при умові зняття обмежувальних заходів можна буде провести захисти. Ми рекомендаційним листом міністерства минулого тижня написали закладам вищої освіти про те, що бажано постаратися розмістити захисти якомога далі до випуску для того, щоб, власне, ну, надати усі максимальні, я розумію, що можливості обмежені в умовах карантину, але для того, щоб надати максимальні можливості попрацювати над джерельним матеріалом, над зробити всі необхідні заходи для того, щоб, власне, завершити написання самої дипломної роботи, яку, ну, будемо захищати. І я нагадаю, що ми намагаємося в міністерстві і разом з університетами разом стояти в першу чергу на якості, забезпечення якості, і розуміючи всі обмеження і всі виклики, які перед нами постали, ми все-таки мусимо думати про якість і не забувати про неї, намагатися дотримуватися, наскільки це можливо. Тож, як завершуватимуть навчальний рік університети і коледжі Тернопільської області? Перше, це вищі навчальні заклади, це, направду, компетенція Міністерства освіти і науки, а ніяк не управління освіти. Але хочу сказати, що, я думаю, кожен навчальний заклад, вищий навчальний заклад і першого, другого рівня акредитації, третього, четвертого рівня акредитації уже десь напрацювали свої такі механізми щодо завершення навчального року. Перше, хочу говорити про те, що, напевно, що дипломні роботи не буде проблемно захищати для наших випускників вищих навчальних закладів, адже усі заклади 3-4 рівня акредитації мають дуже добре сформовану і напрацьовану дистанційну форму навчання. І захищати дипломні роботи дистанційно в будь-якій програмі чи системі, з якою працює вищий навчальний заклад, я думаю, проблеми не буде. Для вищого навчального закладу, направду, буде проблема під час вступу, якщо зовнішнє незалежне оцінювання відбуватиметься в серпні. Адже ми розуміємо, що воно розпочнеться в серпні, завершиться десь середина вересня, і потрібен буде час щодо перевірки тестів і тих робіт, які мають перевіряти педагогічні працівники. Тобто тут буде момент щодо вступу, якщо буде друга така версія зовнішнього незалежного оцінювання. А щодо завершення навчального року,
року, я думаю, проблем як таких не буде. А чи є конкретні зміни, що стосуються вступної кампанії цьогорічної? Поки що немає, і все впирається саме про зовнішнє незалежне оцінювання. Якщо воно буде вчасно, я думаю, проблем і як таких кардинальних змін не буде. Але в системі вищої освіти щодо вступу в них є певні зміни. Я думаю, що це краще говорити саме з керівниками вищих навчальних закладів, де вони про це будуть говорити. Що відомо про початок нового навчального року, а зокрема про нових першокласників, які вперше підуть до школи? Ми всі знаємо, що згідно чинного законодавства усі заяви батьків щодо вступу дітей у перший клас мали бути подані до 31 травня. Але на сьогоднішній час ми розуміємо, що цього не відбудеться в зв'язку з тим, що на території є карантин. Тому усі рішення щодо подачі документів приймають місцеві органи влади. Так, батьки можуть подати свою заяву, наголошую, тільки заяву онлайн. Але ми розуміємо, що крім заяви, ми маємо подати і медичну довідку дитини, яку зараз отримати просто неможливо, адже дитина має пройти усіх спеціалістів, які необхідні для того, щоб дитині видали довідку, що вона придатна до навчання. Тому рекомендації є такі, що батьки звертаються до педіатра, який оглядає дитину і вже рекомендує проходження вузьких спеціалістів для отримання медичної довідки по завершенню карантину. Тому місцеві органи влади мали би прийняти рішення про те, що подача документів має в першу чергу відтермінуватися. І терміни подачі документів мають бути змінені точно не до 31 травня. І ще один важливий момент, що подача документів має тривати не менше місяця. Тобто, якщо місцеві органи влади вирішили з 1 липня, наприклад, подача документів, то вона має тривати до завершення місяця однозначно. Або якісь інші терміни, які вони собі визначать і погодять, але тільки після завершення карантину. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль оголосив про те, що, ймовірно, до кінця цього року буде тривати так званий адаптивний карантин. Як це позначиться на реалізації освітньої реформи, на ваш погляд? Я думаю, що ніяким чином це впливати не буде, адже ми маємо розуміти, що 1 вересня в нас таки буде. Як воно відбуватиться, як навчання саме з 1 вересня відбуватиметься, ми побачимо згодом, але зрозуміло, що це буде повністю і масковий режим, і у кожному навчальному закладі, класі мають бути гігієнічні засоби, так, де засоби, якими учні мають користуватися, і вчителі мають наголошувати про використання. І зрозуміло, що в нас найбільша проблема буде, де є великі класи, де є велика кількість учнів, і ми не зможемо їх розмістити в навчальному кабінеті так, щоб хоча б була елементарна відстань між ними. Але я думаю, що ми над цим будемо працювати і будемо розглядати різні варіанти, щоб убезпечити усіх дітей під час навчального процесу від захворювання. Як щодо загалом плану скорочення малокомплектних шкіл? Що про це відомо наразі? Перше, маємо розуміти, що в чинному законодавстві був один із пунктів, який вимагав Мінфін про те, що навчальні заклади, де є менше 30 учнів, мали би перейти на місцевий бюджет. На сьогоднішній час такого пункту немає, і якщо місцеві органи влади вбачають, що вони можуть забезпечити додатковим фінансуванням такі навчальні заклади, вони можуть їх утримувати. Я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися із начальницею освіти і науки області Ольгою Хомою. До зустрічі.